Станіслав Паєвський у Варшаві очолює одну із спільнот мешканців – аналогу українського ОСББ. Його товариство налічує 15 квартир. Торік мешканці зробили капітальний ремонт будинку. Утеплили стіни та дах, вставили нові вікна, замінили тепловий пункт і комунікації. Інвестиція у тепле життя обійшлася у 330 тисяч злотих. Це понад 80 тисяч євро. З них 290 тисяч злотих – банківський кредит на 20 років. Позику виплачуватимуть з так званого ремонтного фонду, куди мешканці щомісяця вносять гроші. Мешканці, власники мешкань. Щомісяця у ремонтний фонд власники квартир платять по 4 злотих 15 грошей за квадратний метр. У місяць ми збираємо трохи більше 20 тисяч злотих. З них 70% йдуть на погашення кредиту і процентів, а решта лишається на непередбачувані витрати, наприклад, аварії. Пан Паєвський запевняє, тепер будинок споживає на 40% менше електроенергії та тепла. Відповідно, знизяться витрати за комунпослуги. І таких спільнот у Варшаві понад 4 тисячі. Всього ж у Польщі 130 тисяч ОСББ, плюс 3 тисячі кооперативів. Модернізували ж лише п'яту частину будинків. Тож ринок кредитування більш ніж достатній. Це зрозуміли польські банкіри, які понад 10 років надають позики спільнотам мешканців на термомодернізацію. Середній розмір кредиту, виданого спільноті, становить 150 тисяч злотих. Це близько 40 тисяч євро. Процентна ставка – 6-8% річних. Термін кредитування – до 20 років. Позичка видається під заставу коштів ремонтного фонду. Щоб отримати кредит, мешканці регулярно протягом кількох років вносять туди гроші. Внески мають перевищувати виплати по позичці на 10-15%. Це своєрідна гарантія, що фінустановам вчасно повертатимуть кредит. Втім, банкіри кажуть, ОСББ дуже дисциплінований платник, а кредити на капремонт – одні з найменш ризикових. Приміром, норвезький банк DNB переважно кредитує малий і середній бізнес та іпотеку. Водночас за 10 років видав понад 800 мільйонів злотих на термомодернізацію. Портфеля кредитового. У нашому портфелі кредити, видані спільнотам мешканців, вони займають 8%. Може, це й небагато, але дає стабільний дохід. І до цього часу у нас не було жодних проблем з їх поверненням. Ще одним стимулом для кредитування ОСББ є гранти Банку національної економіки БГК. Він відшкодовує до 20% позички. БГК направляє кошти до комерційного банку, який фінансує ремонт будинку. На цю суму зменшується тіло кредиту. З 98-го цей банк задовольнив 24 тисячі заявок на 325 мільйонів євро. Якщо кредитуючий банк отримує компенсацію, то це частково гасить кредит, тобто зменшується зобов'язання інвестора. Крім того, це безпечний продукт, оскільки банк впевнений, що гарантовано отримує частину коштів від БГК. Між тим, польські банки готові працювати і в Україні. Кажуть, ринки схожі і застарілого житла – левова частка. Приміром, лідер фінансування польських спільнот банк ПКО БІПІ кілька років тому придбав український Кредобанк. Але фінансувати ремонт багатоквартирних будинків тут так і не почав. Але навіть ті кредити без дотації не можна наразі уділяти. Видавати такі кредити невигідно. Згідно з правилами НБУ, ми маємо створювати 100% резерв під позику. Це значить, що упродовж усього терміну кредитування ми нічого не заробимо. Резерв можна скоротити, якщо є хороша застава, як правило, іпотека. Однак це заборонено і в Польщі, і в Україні. Однак фахівці упевнені, за кілька років українські ОСББ так само шукатимуть кошти на капітальний ремонт, як сьогодні це роблять польські. Тож банкам уже зараз слід подумати про послуги для мешканців багатоквартирних будинків. Мирослава Зайць, Дмитро Гусєв, новини телеканал «Бізнес».